неймовірно прекрасного і доброго вечора для всіх тих, хто випадково чи не випадково опинився біля своїх екранів. В ефірі «Корнієві казки», мене звати дядечко Корній. Сьогоднішній вечір ми проведемо в приємній компанії, адже завжди приємно, коли приходять хороші, добрі гості. Особливо гості, які полюбляють вовтузитися з маленькими, непосидючими хлопчиками і дівчатками. Як і обіцяли, представляємо нашу гостю. Це пані Альона, яка займається маленькими, непосидючими хлопчиками-дівчатками. Альона, чому ти стала вихователькою? Я завжди любила діток, і це мені допомогли з цим родичі, можна сказати, тому що вони постійно давали мені такі завдання нянчити маленьких діток. У мене дуже багато братиків і сестричок. І я їх полюбила і сказали, мама мене відправила, можна сказати, вихователькою. Я дуже рада, я дуже завдячую цьому своїй мамі. Я рада, що опинилася в садочку і біля діток. А що в житті ти ще любиш, крім того, щоб вовтузитися з дітьми? Я люблю співати, але так, щоб ніхто не чув цього. Раптом ви почуєте десь прекрасний дивний голосок, знаєте, що це співає Альона. Альона, ти сказала, що ти полюбляєш співати, а також я знаю, що ти в дитинстві слухала історії від своїх батьків. Хто тобі розказував казки? Мені більшості мама розказувала казки, але я цього, на жаль, не пам'ятаю. Пам'ятати, не пам'ятати, але розказати – це святе діло у Корнієвих казках. Отже, від виховательки, фізичної виховательки нашого підростаючого покоління – історія, яка варта уваги. Веселчині стрічки. Мельник Василь. Над стрімкою річкою, між високими горами, жила веселка. Вона мала білу, як день сорочечку, золоті, як сонце, коси, чорні, як ніч, очі. Веснами у тому краї зацвітав барвінок. Веселка його поливала своїх відерець. Рости і прикрашай наші гори, барвінку, щоб вони завжди були свіжими і чарівними, говорила веселка, задивившись на його вроду. Візьми мої скромні квіти собі на вінок, заплети у коси свої за щедру працю твою, мовив барвінок. Спасибі за дарунок, відказала веселка і заплела голубу квітку. А через ніч з цієї квітки стрічка виросла, голуба-голуба, довга, як найдовша дорога. Побачили ту стрічку молоді ялинки, захвилювалися над річкою і мовили до веселоньки: «Візьми і від нас дарунок зелену гіллячку та заплети в свої коси, бо ти і нас водицею напуваєш». Заплела зелену гілку веселка у свої коси, а на другу ніч з цієї гілки оксамитова стрічка виросла, довга, як найдовша дорога. «Тобі буде до лиця моя квітка», сказав їй червоний мак, що з того боку річки цвів. «Візьми в дарунок». «Красно, дякую», відповіла веселка і заплела у квітку свої коси. А ще через ніч з цієї квітки стрічка вогняна виросла, як найдовша дорога. Побачили, якою красунею стала веселка, жовті косиці. Вони свої квіти теж їй подарували. «Добра веселенько, візьми й наші квіти на втіху собі. Ти ж і нас напуваєш водицею, милуєш завжди. Не знаю, як вам і дякувати. Всі до мене такі милі та любі. Хочемо, щоб ти була найчарівнішою», – почулося з усіх боків. То говорили дерева, квіти, трави, річка і гори. Ще через ніч в її косах жовтогаряча стрічка виросла, як найдовша дорога. Стала веселенька справжньою красунею. На схід сонця встає, чистою росою вмивається і напуває своїх відерець квіти, трави, кущі та дерева. Радіє, що земля заквітчена і щедра.
Якось побачив старий беззубий суховій, як справно веселка квіти та дерева поливає. Весь аж здригнувся, причаївся за великим горбом, око примружив, погане замислив. Спопелють і стрічки, і трави, і квіти, і кущі, і дерева, аби мені було роздолля, аби з високих гір донизу міг качатись. Ха-ха! Зайшовся німим старечим сміхом. Моя година прийшла. Кому твоя краса потрібна? Вже свої пальці, мов гарлюги, до веселчених стрічок направив. Ось-ось схопить за коси веселку. Та з верхівок молодих ялинок невидимкою прудко вітер вистрибнув. Засвистів у сопілку, в невидимі крила згорнув веселку. Поніс над лісом, понад річкою, у високі гори. Віднайшов там галявину, закосичену квітами, і сказав: «Чекай мене, чарівниця землі і неба, я швидко вернуся. Лише напасника прожену, аби той ніколи-ніколи нашого краю не вертав. Не сумуй, веселенько, візьми мою сопілку, заграй з того лосо, щоб знав беззубий, ми славимо сонце, небо і землю». Сам до річки полетів, холодної води на крила набрав, у двобій кинувся з суховієм. Беззубий суховій злякався холодної води, наче крізь землю провалився. Багато з того часу днів змінилося ночами, а весен зимами. Стрімкішими стали гори, повиростали молоді ялинки, річки поширшали, а веселка так і залишилась чарівницею. Як на землю ступає весна, тоді й веселка високої блакиті опускає на землю свої стрічки. Червону, оранжеву, жовто-гарячу, оксамитову, синю й блакитну. І кожна з них довша, як найдовша дорога. То, коли напуває з золотих відерець рідну землю. Кажуть, щаслива та людина, яка побачила веселку. Адже всі кольори, які нам показує веселка, вони говорять про всі наші настрої. Від настрою залежить дуже багато. Навіть важку хвилину легше пережити, якщо ви вмієте вірно налаштуватися на потрібний настрій. На цьому я прощаюся з вами. Нагадую про вподобайку і підписку на нас у соціальних мережах. Будьте щасливими. Хай завтра у вас буде безліч сил, аби причинити багато добра.